минулому випуску ранкової мандрівки я вам показала, чим можна зайнятися на пляжі Стрілка і куди треба йти за активним відпочинком. Та це був лише початок. Сьогодні проведу на атракціон, який зарядить вас адреналіном, а також те, що подарує вам справжній релакс. Отже, для представників будь-якої вікової категорії та психологічної підготовки у парку є три рівні доріжок. Перший – для діток, другий – адреналін – для підлітків та дорослих, які бояться висоти, і третій – екстрим – для справжніх відчайдухів. Я ж обрала для себе адреналін, бо на перший лізти соромно все ж не маленько, а на проходження третього мені не вистачить нервових клітин. З перших кроків я вже хотіла повернутися, навіть не думала, що настільки боюся висоти. Вони зацепились! Я не можу на них наступити! Та характер мені не дозволив відступити, і оператор теж, тому продовжую шлях. З кожною мотузковою доріжкою я розуміла, як мені подобаються ці великі дерева-зупинки. Хоч там можна зібратися і з силами, і нервами. Я далі не пойду. Знаєте, що вам скажу? Обирайте для такого відпочинку гарну безвітряну погоду. Бо коли дме сильний вітер і вас гойдає у різні сторони, то це зовсім не смішно. Загалом цю доріжку я пройшла десь хвилин за 40, хоча думала, що минула ціла вічність. Адреналіном зарядилася надовго. Моя вам порада – на подібний уікенд майте зручне взуття і такий одяг, що приховає, як ви ловите дрижаки. Все ж добре, що не полізла на третій рівень, застрягла б на цілий день. Толкайте її! Без зусиль важко піднятися до гори. Це я про скеледром, який збираюся підкорити. Після довгих старань вище п'ятого камінця видертися так і не змогла. І нарешті, після цих тортур справжній релакс. Для цього я обрала каяку. Мене запевнили, що цей човен точно не перевернеться і я зможу наповно насолодитися відпочинком та краєвидами. Ось чого не очікувала ні я, ні інструктори, ні мій оператор, так це те, що я з першого разу оволодію веслом і зможу рівно пливти. Ось такий відпочинок можна знайти у нашому місті. Він вам допоможе відкрити у собі нові можливості і зарядить позитивом та драйвом до того моменту, як ви забажаєте нових емоцій.